Кривому Розі викрито злочинну організацію, до складу якої входило 9 осіб. Їх підозрюють у скоєнні правопорушень, передбачених 4 статтями Кримінального кодексу. Це створення та участь у злочинній організації, незаконне придбання, зберігання, а також збут наркотичних засобів в особливо великих розмірах. За даними слідства, мешканка Кривого Рогу створила злочинне угруповання для торгівлі наркотиками. Воно діяло більше року. Підозрювані закуповували метадон і через так звані закладки збували його території Кривого Рогу. В ході санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів справи правоохоронними органами було вилучено близько 2 кілограмів метадону, розташованого в поліетиленові пакети та згортки, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи тощо. 9 листопада 2021 року організаторку та 4 учасників групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозрю скоєння вказаних злочинів та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Місце знаходження ще 4 фігурантів справи наразі встановлюється. Досудове розслідування в кримінальному провадженні здійснюється слідчим відділом головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Оперативний супровід здійснює управління стратегічних розслідувань в області.